У Тернополі у День Святого Миколая урочисто запалили головну ялинку міста на театральному майдані. На свято завітали казкові персонажі та сам Миколай-чудотворець. Як це було, дивіться у сюжеті Лілії Лобур. Свято Миколая опинилось під загрозою, коли виявилося, що усі подарунки з'їв чортик. Проте ангел та добрі сили прогнали злого, а до чемних діток, які протягом року молилися та були слухняними, прийшов сам чудотворець. Він пообіцяв просити Бога за мир в Україні, адже саме це бажання найчастіше звучало у дитячих листах. На свято завітали і тернопільські пластуни, які принесли Вифлеємський вогонь миру та передали його громаді міста. Також Вифлеємський вогонь миру символізує тепло. Тепло і любов один до одного. Тож тернопільські пластуни передають цей Вифлеємський вогонь тернопільській громаді, аби ми всі могли запалити його вдома, а також запалити наші серця цією іскрою від цієї свічки благодатного Вифлеємського вогню, щоб ми ставали щодень кращими. Дуже символічно, що запалення ялинки ми проведемо саме сьогодні, в День Святого Миколая. Це день, коли хочеться дарувати і отримувати подарунки. Я думаю, що в цей день ми всі просимо Святого Миколая про один найбільший подарунок для всієї України. Це мир і спокій для нашої країни. Вітаю всіх вас з святом Святого Миколая. Вітаю з наступаючими новорічними і різдвяними святами. Бажаю всім вам, кожній тернопільській сім'ї, кожній тернопільській родині, миру, злагоди, сімейного затишку, благополуччя і великих Божих благословінь. Головну ялинку Тернополя урочисто запалили від Вифлеємського вогню. Зелена красуня засяяла патріотичними кольорами. До слова, цьогоріч ілюмінацію Майдану повністю оновили. Так, це свято для кожного тернополянина. Нам дуже приємно, що за нас дбають, що роблять нам свято. Дуже гарно. В таких українських патріотичних кольорах. Я вам скажу, що в Кракові ялинка менша, в нас в Тернополі ялинка більша. Ну, гарна, патріотична, світло, ясно, дуже гарно. Чи створили це запалення ялинки вам настрій? Створила. Дуже створила, бо я якраз приїхала недавно додому, то мені ще більше, як то кажуть, підноситься настрій, як бачиш, як тут гарно на рідному місці. Для тернополян організували театралізоване різдвяне дійство та святкову концертну програму. А завершилося запалення ялинки освяченням різдвяної шопки на театральному майдані.